Щоденні навчальні польоти і цілодобове чергування на військовому аеродромі в Озерному пілоти будь-якої миті готові піднятися в небо для захисту держави. Щоб підвищити міць частини, житомирський благодійник подарував військовослужбовцям потужний електрогенератор вартістю понад 120 тисяч гривень. Ми з моїм товаришем, другом Борисом Семеновичем, відкликнулись на, скажімо, на просьбу командира вашої частини, оказали посильну допомогу для вас, для того, щоб обеспечить боєспособність, вашої часті своїм маленьким, подарком, попытались сделать то, що должен вообще делать каждый человек. Ну, в это опасное, скажем, для страны время. А ви на своєму посту сделайте то, що ви должны делать. Військовослужбовці подарунком задоволені, втім, у якій саме галузі будуть використовувати генератор, не розповідають. У нас все. Слава Богу, на данный момент рабочий, и все, то есть вы видите, что проводятся полеты, мы используем все на полную возможность свою, но, к сожалению, печальный опыт и практика показывает, что некоторые вещи, скажем так, им свойственно стареть, скажем так, и у них вырабатывается ресурс, поэтому, конечно, такая вещь, которая сегодня поступила как подарок в нашу воинскую часть, она никогда не будет лишней, очень будет полезной. Почему? Потому что, то есть, я не могу вдаваться сильно в подробности, но объясню, что мы можем некоторые вещи усилить, заменить и сделать их лучше, вот, поэтому, звісно, це дуже приємно, дуже здорово. Потрапивши на аеродром, Борислав Розенблат пригадує, як служив тут понад 20 років тому, коли в Озерному знаходилась потужна техніка, яка була запорукою ядерної безпеки України. Я знаходжусь на своєму рідному аеродромі, там, де я служив, там, де я знаю кожен кустик, тому що я був комендант цього аеродрома. Моє завдання було обслуговування, моє завдання була уборка, прибирання цього аеродрома, забезпечення польотів наших бойових літаків. Для мене це дуже важливо, бо я знаходжусь серед своїх товаришів, я знаходжусь серед тих бойових машин, які сьогодні захищають наше небо. Борислав Розенблат впевнений, у цей скрутний для держави час кожен мусить підтримувати армію, адже саме від військових залежить, як швидко в Україну повернеться мир.